Якщо ви бували в Києві, а в Києві бували на Майдані Незалежності, то, очевидно, знаєте, що там поруч із самим Майданом є невеликий провулок Шевченка, а на цьому провулку є будинок-музей Тараса Шевченка, де він зупинявся, перебуваючи в Києві. І от від завтрашнього дня цей будинок-музей знову готовий приймати відвідувачів. Галина Мрозик, виконувачка обов'язків завідувачки філії будинку-музею Шевченка, з нами на зв'язку. Пані Галино, вітаю. Вітаю, добрий день. Я розумію так, що вас можна теж вітати завтрашнім відкриттям. Завтра теж почне працювати ваш музей. А скажіть, будь ласка, в чому була затримка? Бо багато музеїв уже відновили свою діяльність, наскільки це можливо в умовах воєнного часу. Чому вам не вдавалося це зробити швидше? Справа в тому, що наш керівник Мирон Гордійчук зараз перебуває в Збройних силах України. І я тимчасово виконую обов'язки. Але оскільки ми філія Національного музею Тараса Шевченка, що на бульварі, він там працює уже з липня місяця, приймає гостей. А ми якраз збудували експозицію оновлену у зв'язку з тим, що у нас були вилучені наші найцінніші речі меморії Тараса Шевченка. Вилучені з метою безпеки чи з якоїсь іншої причини? Евакуація відбулася, тому що у нас близько 200 меморіальних речей Тараса Шевченка. І це такі були унікальні речі. Солдатська сорочка Шевченка, білий парусиновий його костюм, його граверне приладдя, малярське приладдя його, його книги з його автографами. Це були такі експонати, які говорили самі за себе. Не треба було нічого про них розказувати, це вони дивували. І оскільки у нас така складна ситуація, ми змушені були заховати надійне місце наші найдорожчі речі. І тому у нас вийшла така ситуація, що ми будували вже оновлену експозицію, яка, наприклад, я в залі, якому ми розповідаємо про історію створення нашого будинку-музею, оскільки будинок – це перший музей Тараса Шевченка, і він вже існує близько 100 років. Пані Галино, ви кажете, що нова експозиція, вона вже з врахуванням цієї активної фази українсько-російської війни, чи ви не прив'язувалися до воєнного протистояння? У нас склалася така ситуація, що Тарас Шевченко, ми розповідали завжди про нього, про його поезію, про його творчість, але справа в тому, що не всі українці його розуміли. І знали, незалежно, як вони вчилися в школі. І коли сталися ось такі події, то, звісно, кожен зрозумів, що писав Тарас Шевченко. І таке враження складається, що до кожного звертаються його слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І хотіла сказати про те, що у нас ми плануємо зробити спеціальну кімнату, де будуть представлені люди, видатні діячі, науковці, які дотичні до нашого музею. Це від першого директора музею Володимира Міяковського і до Романа Ратушного, який був другом нашого музею, який заповів нам кошти на розвиток нашого музею. І його мама, пані Світлана, принесла нам для експозиції його особисті речі, а також прапор холодноярівців, яким була вкрита труна з тілом Романа Ратушного. То ви завтра відкриваєтеся. Від котрої години працюватимете і скільки коштує вхід? Ми працюємо з 10 до 18 години. Вхід для дорослих коштує 80 гривень, для учнів, студентів, пенсіонерів – 40. Плануєте напливу завтра чи сподіваєтеся, що це з часом розійдеться новина? Ну, після сьогоднішнього ефіру я сподіваюся, що завтра у нас буде наплив. Так, я теж буду сподіватися, що буде більше людей ходити, тим більше, що зараз інтерес до української культури переживає ренесанс. Дякую, пані Галино. Ну і завтра вам успішно поновлення діяльності музею. Галина Мрозик була з нами в ефірі, виконувачка обов'язків завідувачки філії будинку музею Тараса Шевченка у Києві. Це той маленький, невеликий, але дуже затишний будинок біля Майдану Незалежності на провулку Тараса Шевченка. Великий музей, як ви чули, який на бульварі у столиці працює уже від липня. Так що приходьте, а ми продовжуємо свою роботу.